Існує думка, що якщо людина втрачає один з органів чуття, то обов'язково отримає підсилення в іншому. А іноді надпотужно починає працювати не слух чи зір, а серце, яке допомагає робити добрі справи. Сьогоднішня історія про особливо маленьку дівчинку, яка покращує світ навколо себе. Вітаю, я Ірина Хоменко, і це програма «Я не забуду». Пані Ользі 66. Майже 40 років жінка вчить дітей музиці і має звання заслуженого працівника культури. Друга після музики любов Ольги – це її домашній квітник. Я пишу пісні, а також я дуже сильно люблю квіти, які надихають мене творити саме прекрасні твори. На моєму городі росте різнобарв'я. Це троянди і вишневі, і червоні, і жовті, і навіть чорний принц. Це 9-річна Анна Марія. Дівчинка народилася з вагою 750 грамів і не бачить від народження. Анна Марія любить слухати щось про тварин. І коли я заходжу там чи на телефон, чи на комп'ютер, я бачу, що це є предмети 10-11 класу. Подобається інформатика. Мені ще подобається математика. А це 43-річний Ігор. З початку повномасштабного вторгнення чоловік боронить Україну на південному напрямку, а у вільні хвилини активно веде сторінку у Тіктоці. Відео бувають різні. Гуморески залітають, може, і на 520 тисяч, вірші, може, там до 370 тисяч. І навіть зараз, знаєте, можу їм записати, як то кажуть, відео чергове. Доброго ранку, Україно, дорогі мої. Вітаю вас. Ну що, ви знаєте, що я вас всіх люблю. Так, не розкисати. Ви знаєте, що я вас за то буду, як то кажуть, сварити. Мусимо триматися, ми українці. Як перетнулися долі цих абсолютно різних людей? Як 9-річна дівчинка заробила 650 тисяч гривень? А чим прославився у мережі військовий? І чому зустрітися сьогодні в нашій студії – їхня мрія? Наша перша гостя, пані Ольга, вже в студії. Вона приїхала до нас, аби організувати дуже важливу зустріч. Яку саме, скоро побачимо. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Олю, ви маєте звання заслуженого працівника культур. Розкажіть про вашу роботу. Я пишу музику. Я творю для дітей учнів-бандуристів. Мої твори виконують учні на всеукраїнських та міжнародних конкурсів, учні-бандуристи усіх куточків музичних шкіл нашої України. Я викладач музичної школи, я член Національної спілки кобзарів України. Розкажіть про особливу дитину, яка дуже повливала на ваше життя. Мабуть, була зустріч викликом. Це зустріч з Герман Анною Марією. Така дівчинка в моєму класі вперше. Ця дитина незряча. Але ви знаєте, що я підійшла до дуже спокійно, легко. Пригадайте вашу першу зустріч з нею. Це було 2 роки тому. Мене викликала до себе заучшколи і сказала: Оля Степанівна, чи візьмете ви дівчинку в свій клас, але дівчинка незряча? Ви знаєте, це була якась хвиля, момент, я подумала, задумалася, і потім кажу, візьму. Ми вийшли в коридор, і заочі мене познайомила з мамою і з Анною Марією. І мама відразу мені сказала, що дівчинка повністю незряча. Я кажу, ну і що, йдемо до класу. Спершу я думала навчати її співати. Але мама при зустрічі сказала мені, дівчинка дуже хоче грати на бандурі. Отже, перше завдання було яке? Вчити грати на бандурі. Першу ми вивчили струни на дотик. Ми працюємо на дотик. Як швидко вона опанувала цей інструмент? Швидко. Я вам скажу, так швидко, що ми в грудні місяці вже здавали свій перший академ-концерт. У нас є відео з одного з таких виступів. Давайте подивимося. Давайте. Хлопчині,
Дівчинка має дуже гарний дзвінкий голосочок. І з нею дуже легко працювати. Ви знаєте, навіть я деколи ловлю себе на слові. От ми спілкуємося, я кажу, ти мене бачиш? Ти бачиш, що я до тебе говорю? Ти чуєш? Бачу. Ви знаєте, настільки мені то приємно чути, я бачу, що вона така піднесена. В скількох концертах, конкурсах вона брала участь? Я вам скажу, оце все? Так, а ще в нас є дуже багато кубків. Показуйте одразу. Ось, це є наші перемоги у конкурсах міжнародних та всеукраїнських. Анна Марія на конкурсі «Фаворіс вокал» Іспанія, Італія, Україна. Вона отримала диплом лауреата першого ступеня. Да. Так, і отримала ще диплом срібного голосу цього конкурсу. Медалі дуже багато. Медалі є і Грузія, і Іспанія, і Італія, і Польща, і Україна. Це майже всі міста нашої України. Вона тішиться тими медалями, вона кожну медаль знає. Вона кожну медаль відчуває дотиком і знає кожну медаль, де вона її отримала. Скільки конкурсів виграла Анна Марія? Ми лауреати 30 всеукраїнських конкурсів, 25 міжнародних конкурсів і 4 гран-прі. Які пісні співає Анна Марія? Анна Марія співає патріотичні пісні. І вона виконує пісні одного з воїнів з передової, нашого захисника. А яким чином? Ігоря Понізялка. Вони познайомилися через Фейсбук. І він для неї пише пісні. І вона їх виконує. Вони особисто не знайомі. Вони знайомі по переписці. Я так розумію, що саме тому ви сьогодні приїхали до нас, так? Так. Ви хочете організувати їм зустріч? Дуже, дуже хочу. Це буде її мрія. Як думаєте, якою буде зараз ця довгоочікувана зустріч? Я вам скажу, вона буде зараз відразу всі пищати. Вона буде відразу всі пищати і буде отак робити. Так вона буде така дуже, дуже щаслива. Ми розшукали військового, який пише для незнайомої дівчинки-бандуристки, і він вже за лаштунками. Якою буде їхня зустріч? Скоро побачимо. Як ви пояснювали своїй доньці, що вона не бачить? Вона спитала, що це за звук і чому там люди плачуть. Як ти думаєш, коли в тебе буде така можливість побачити його? Після війни. Чи, може, не будемо чекати? Супер. Ото сюрприз зробили. Чому учениця пані Олі не бачить? І кому віддала свої гроші, зібрані на лікування, маленька дівчинка? Про все це розкаже її мама, пані Наталя. Заходьте до нас. Пані Наталю, вітаю вас. Дякую, що приїхали до нас. Пані Наталю, розкажіть про вашу сім'ю. Скількох діток мають? Чим вони займаються? У мене є 4 дітей. Старшому синові є 30 років, він воїн, він зараз на даний час є ранений, проходить реабілітацію. Є донечка, якій 18 років, яка вчиться в коледжі харчової промисловості. Є син Ілля, який в 6 класі і дуже сильно любить футбол, дуже має багато медалів. І є в мене Анна Марійка така. Вона є незряча, але вона дуже жвава, дуже така непосидюча. Вона хоче зразу все і багато. І вона, крім того, вона волонтерить і грає на бандурі. Це непросте питання. Але як так вийшло, що Анна Марія не бачить? В мене пологи почалися в 20 тижнів. І лікарі старалися зробити все неможливе для того, щоб притримати і щоб все було так, як воно має бути. Но вона хотіла вже вийти на світ і нічого не вийшло, а вродилася в 720 тижнів і 750 грам. Божечки, 750 грамів. Так. Слухайте, з такою вагою дітки майже не виживають. Так. До 2,5 місяців вона була в інкубаторі, за нею доглядали лікарі. До 2 місяців я її лише могла бачити через вікно.
В 2,5 місяці я вже могла заходити, мені її давали, так ложили на груди. Це було дуже страшно, я практично не дихала, тому що я боялася, вдруг вона впаде, тому що дуже було багато всяких дротиків, всяких от прищепок, і ти не знаєш, чи це голка, практично не рухалася так, і сльози дуже текли, і дуже переживала, і просила Бога, щоб тільки, щоб вона жила. Чи можливо було зробити хоч щось, щоб вона бачила? З 2,5 місяців до майже до 4 років вона перенесла 13 операцій. На очі після 3-ї операції лікар сказав, що моя дитина незряча. Це був для мене шок, я дуже сильно плакала. Но так сталося. Я пробувала, шукала десь, де можна би, може, за границею, де мені лікар відповідав, що за границею теж так само нічого не зможуть зробити, оскільки, що він сказав тут, теж так само і скажуть і там. Але зовсім недавно ми подали документи Анни Маріїні, перекладені післяопераційні, в Німеччину, і звідти відповідь прийшла, що лікар сказав, що на даний час він не може нам ні в чому допомогти. Залишається тільки одна надія на Бога, що Бог так зробить, що вона може буде бачити хоча б на одне око. Це є моя така мрія і прохання у Бога, все, що я можу попросити. Як ви пояснювали своїй доньці, що вона не бачить? Це було десь в 1-му класі. Вона мене спитала, чому мої очка не бачать? Ну, це було вдома. Я, ну... Я не могла їй відповісти, дати відповіді. Я сказала, що треба молитися і просити Бога молитвою, щоб очка бачили. Кажу, прийде такий час, що очка твої побачать. Побачать сонечко, побачать маму, батька, сестер і братів. Я її готую до такого життя, що є різні слова образливі, такі як не то, що незряча, а сліпа. Це болюче таке. Я навіть погано таке слово сприймаю, але я її готую і говорю, що люди дуже будуть часто в твоєму житті говорити це слово, ну, он пішла сліпа, або от стоїть сліпа. Ти не ображайся на це слово, тому що це просто людина, яка не бачить. Люди так старші говорять, кажу, а молоді люди, то вони більш по-літературному говорять, що це є просто людина незряча, дитина незряча. Ну, ось якось так я її пояснюю. І як вона сприймає цю інформацію? Вона бігає, вона бавиться, вона на качелях, вона зі всіма дітками зрячими, вона бавиться. Є такі люди, які мене підходять до мене, питають, а що дійсно вона не бачить? Я кажу так, а я би зі сторони навіть не сказав. А як навчається Анна Марія? Добре. Особливо переживаю за математику. Як вона робить, наприклад, домашнє завдання, а немає тата вдома, то вона говорить «дзвінок до товариша». Набирає. Це вона так татову підтримку попросить. Дзвонимо до тата, включаємо камеру, і вона, я їй постійно говорю, треба бути вчителькою. Ніби тато учень, а ти вчитель, і ти татові пояснюєш. І вона починає читати задачу, тато уважно слухає, і вона розказує, які вона дії буде робити, як вона буде робити. Якщо вона щось робить неправильно, він каже, подумай, неправильно. А вона, тато, ну підкажи, ну якщо ти вчителька, значить ти повинна мені пояснити так, щоб я міг зрозуміти. Як ви їй пояснили, що почалася війна? Я відкрила телефон, побачила, як летять ракети, як люди кричать. І вона спитала, що це за звук і чому там люди плачуть. На що я їй відповіла, що почалася війна? І треба просити Бога, щоб все було добре. Нам пропонували
як дитина-інвалід, щоб ми поїхали за границю зі всією сім'єю. Але ми відмовилися. Ми сказали, що ми живемо в Україні. І якщо будемо їхати, то будемо їхати останнім автобусом. За що я сказала, що подзвонила до Ольги Степанівни і кажу, ми взяли вчительки бандуру, вдома ми грали. Я кажу, Оля Степанівна, як ми будемо тікати останнім автобусом, ми з собою беремо вишиванки, вашу бандуру зі школи і машинку Брайля. Тому що це є три речі, які вони є дуже дорогі. От так. Ви сказали, ваш старший син зараз захищає нашу батьківщину. Як вона сприйняла те, що старший брат йде захищати її, її дім і її батьківщину? Мій старший син, він підписав контракт, він був в АТО. Після цього він поїхав на заробітки за границю. І коли його хлопці, якими він був разом в АТО, подзвонили до нього і сказали, що почалася війна, чи ти поїдеш, він без вагань приїхав і сказав, мамо, я йду воювати. І Анна Марійка вивчила такий вірш спеціально для свого брата. Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від москальських катів. Нечість бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, братику, ти скучаєш за мною і за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою. Повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога і майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. Я знаю, що влітку минулого року ви мали доленосно теж своєрідну зустріч з жінкою. І Анна Марія віддала всі свої заощадження зовсім незнайомій людині. Розкажіть про це. Ми йшли обідати. Там дівчина працювала офіціантом і барменом. Вона нам приносила їду, і ми з нею спілкувалися. В неї дівчинка є, по-моєму, на рік чи на два молодша від Анни Марії. І ми якось так розговорилися, і вона каже, що вона має робити операцію на серце. І настільки вона дуже переживає, щоб операція пройшла добре, тому що дуже багато треба коштів. Не знає, де їх взяти. Ми коли приїхали додому, і моя Анна Марія сказала, мама, в мене є відложені гроші на лікування. Це було 10 тисяч гривень. Ми потрошки відложували. Вона каже, давайте візьмемо і віддамо тьоті Ані ті гроші. Я хочу дуже сильно, щоб вона жила. І щоб її дочка мала маму. Тому що з татом їй буде тяжко жити без мами. Потім ми пішли в кафе, і Анна Марія віддає їй цей конверт. Вона плакала, звісно, не хотіла брати. Бо сказала, я не знаю, як повернеться, як пройде операція, взагалі, як буде далі. На що Анна Марія сказала, що я даю ті гроші вам не для того, щоб ви мені їх повернули, а для того, щоб ви жили. І все. І після того їй зробили операцію. Ми десь на третій день перезвонили до неї. Я спитала, як в неї справи, як пройшла операція. Вона сказала, що чудово, все добре. Ми купили за Анну Марійку 6 морозів. Приїхали, її відвідали. Вона сказала, тютяня, чи можна я вам заспіваю? Не тільки вам, а ще й хворим. Вона каже, можна. На світанку сину нашептала мати, під шумацьким шляхом чумаченьки сплять. Стань, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Розказуйте, де були наступні виступи? Ми в першу чергу підійшли на волонтерку до нас в Щерець і сказали, що Анна Марія хоче своїм співом збирати кошти для наших воїнів. Це було її бажання? Так. А як вона вам це сказала? Ну, вона сказала, оскільки мій Богданчик пішов воювати, і я хочу чимось допомогти нашим воїнам, щоб
вони мали що їсти, щоб вони мали що вдягнутися. Тому що, каже, йдуть дощі, холодно буде, потрібно їм якийсь одяг купляти, якісь медикаменти. Ми почали таке маленьке волонтерство своїми піснями по вулицях, по Львові, в Миколаїв, в Дрогобич, Самбір, Трускавець. Скільки зібрала тоді Анна Марія? Ну, зараз, на даний час, вона зібрала 650 тисяч гривень, за які кошти було куплено одяг, взуття, медикаменти. Вона купила дрон, після ми купили машину, джип, рації купили, ну, батареї запасні, антени теж так само. Зараз вона збирає кошти на нічне бачення. Це теж так само дуже потрібно нашим хлопцям. Скільки вона зробила таких концертів? Багато. Ми бувало таке, що ми відпрошувалися з уроків, тому що, наприклад, там десь за три села, за чотири базарний день, і ми хотіли поспівати, позбирати кошти для наших воїнів. Ми відпрошувалися, але казали, що ми домашню роботу будемо робити, тому що коли ми співали тільки по неділях, вона сказала, що то, мама, це дуже мало, я не встигну так скоренько багато назбирати, а давайте ще один раз в тиждень будемо відпрошуватися вчительки для того, щоб я скоріше назбирала, тому що потрібно для наших хлопців. Пані Наталю, ви стільки розказали про вашу доньку, що я навіть не знаю, чи можна її запросити зараз сюди? Звісно, що так. Я її можу привезти. За мить ми почуємо спів та гру юної бандуристки, що не бачить, а також станемо свідками її зустрічі з військовим та народження нової пісні, про існування якої дівчинка ще не здогадується. Вони не зможуть самі собі придбати зброю. Ну, все ж в мене було, як кажуть, заплановане і взаємопов'язане. Я хочу, щоб ти заспівала. Можна тебе попросити? Можна. Анна Марія, приходь до нас. Так. Сідай. Добрий день. Добрий день. Анна Марія, розкажи, що ти відчуваєш, коли саме співаєш, граєш і тим самим допомагаєш нашим військовим? Я відчуваю радість, я дуже тішуся, що я можу допомогти нашим воїнам, тому що вони не зможуть самі собі придбати зброю. А в школі знають про твоє волонтерство? Мене підтримують в музичній школі, і я навіть за волонтерство отримала іменну медаль і посвідчення, там, де написано «Гордість школи». Я знаю, що ти її іноді прогулюєш. Це правда? Це правда. І що ж ти робиш, коли прогулюєш? Я прогулюю, я волонтерю. Ми попереджаємо вчительку, що нас не буде. Анна Марія, ти молодець, але все ж таки пам'ятай, що навчатися треба. І менше прогулюй. Домовились? Домовились. Ти колись віддала свої заощадження, які ти збирала на лікування, незнайомій жінці. Цієї жінки є дочка на
2 роки молодша від мене. І я дуже хотіла, щоб, щоб вона була жива і щоб її дочка мала маму. Але ж ти могла ці гроші витратити на себе, ти розумієш це? Так. Мені було шкода цієї жінки, та, що мала операцію. А яка твоя найзаповітніша мрія? Моя найзаповітніша мрія є, щоб закінчилася війна і щоб все було добре. Ти граєш, співаєш, волонтериш. Але, знаєш, от можна говорити дуже багато. Але краще не говорити, а на власні вуха що зробити, як ти думаєш? Почути. Да. Я хочу, щоб ти заспівала. Можна тебе попросити? Можна. Я буду виконувати пісню разом із Бандурою «Маленька Ільця». Молодець. Браво! Ти молодець. Ти дуже-дуже-дуже талановита. Дякуємо тобі. І вам дякую. Якою буде зустріч Анни Марії та військового, який пише для неї пісні? І що чоловік приготував для юної бандуристки? Справа в тому, що Ігор сьогодні приїхав до нас. Ти готова? Так, готова. Скільки в тебе пісень? У моєму репертуарі є понад 20 пісень. А хто їх тобі пише? Ми познайомилися з воїном, якого звати Ігор Понедзялок. Ми з ним познайомилися через Фейсбук. І так спілкувалися, розмовляли. І я його попросила, щоб він мені написав пісню. І незабаром Ігор скинув мамі пісню в месенджер. Анна Марія. А яка твоя найулюбленіша? Про Калину. А ти можеш мені зараз заспівати її? Можу. Розкажи, Калино, розкажи ти, мила, чому опустила ти тяги додолу? Певне зажурилась, певне притомилась, бо мене чекаєш вже скоріш додому. Анна Марія, а скажи, ти б хотіла побачити військового, який пише тобі такі прекрасні пісні? Так. Якби в тебе була можливість його побачити, що б ти йому сказала? Що б ти зробила? Я би йому подякувала, поцілувала і сказала: Ігоре, дякую, що ви мені пишете такі чудові пісні. Але він далеко, правда? Так. Анна Марія, а як ти думаєш, коли в тебе буде така можливість побачити його? Думаю, що після війни. Чи, може, не будемо чекати, відкладати на потім такі довгоочікувані зустрічі? Справа в тому, що Ігор сьогодні приїхав до нас. Ура! Ти готова? Так, готова. Доброго дня. Чекали сюрприз? Ні, не думали. Сонечко, мій квіточко. Ти лапочка. Ти плачеш, моя квіточка.
Я тут, я... Знаєш, я що хотів? Сам перед поцілувати твої долоньки. У мене борода, не лякайся. Я вибрав так, щоб ти нюхала цей букет. Понюхай. Це тобі. Наталич. Я дуже радий тебе бачити. Моя дорога. Поїхала. Ото сюрприз зробили. Дякую. Степан, я дуже вам дякую. Дуже вам дякую, що ви є, що ви такий педагог від Бога, що ви нам, як кажуть, виховуєте таких дітей, наше майбутнє, заради яких ми виборюємося в перемогу. Дякую. Це вам. Щиро дякую за вашу дякую треба вам. Ну, а на папа. Боже, дякую. Дякую. Ходи до мене, ходи. Я так чекав цієї зустрічі. А я також чекала цієї зустрічі, а я не думала, що мені зроблять такий сюрприз. Знаєш, я сьогодні хочу для тебе зробити, для вас всіх зробити свято. Я тобі обіцяв, що я тобі приготую подарунок. Так. Але він довго у мене визрівав. Я до твого образу, секундочку. Чи подайте, будь ласка, щоб... Я тобі підготував особливий подарунок. Він знаходиться тут. Але тут з сюрпризом. Ще той, про той сюрприз я тобі розкажу пізніше. Він зав'язаний стрічками. Хочеш, то розв'яжи. Я хочу, щоб цей подарунок був тобі талісманом. Віночок. Да, я тобі скажу, він неймовірно красивий. Неймовірно. Так. Можна я тобі допоможу, зайчик? Віночок зі стрічками. Да. Ой, краса. Щоб ми тебе найскоріше побачили в цьому віночку уже на твоїх концертах при мирному небі. Ігоре, так. Розкажіть про себе трошки. Я звичайна людина, як то кажуть. Служу зараз у 47-й інженерній бригаді. До війни я працював в сфері будівництва. Ви ще пишете пісні. Знаєте, так як я вже пройшов 15-16 рік, і в мене вже в голові сформувалася взагалі вся повна картина, як людина повинна, навіть знаходячись в таких умовах, як вона повинна морально-психологічний свій стан тримати в руках. І саме вірші в 15-16 році до мене прийшли як моє якесь спасіння, як вміння переключатися на щось позитивне, не думаючи, що довкола тебе робиться. Так само і оце при повномасштабному я почав писати свої вірші для того, щоб це була підтримка і для мене, і для людей. Так воно завертілося, що я скачав TikTok і почав викладати свої відео. Я хотів би його вам присвятити хлопцям з Маріуполя. Вчора ніч була як в пеклі, а вона уранці прилетіла. Ластівочка, дорогенька, чи ти їла, чи ти пила, чи в польоті тім нелегким не спалила свої крила. Знаю, Люба, як то страшно, знаю, мила, як то гірко. Знаю, сиза, як незвично, бачить землю у руїнах. Як болить твоє серденько, як не вірять власні очі, як пече вогнем у грудях, та невже то Україна? Ігоре, да. Здається, саме час розказати Ані Марії, чому ви подарували їй віночок саме з ружами. Ти пам'ятаєш, що я тобі казав, що якщо ти гарно виступиш з оркестром, то я напишу для тебе слідуючу пісню про тебе. Тому цей віночок, ну все ж в мене було, як кажуть, заплановане і взаємопов'язане. І вона називається «Ой, ви ружі, мої ружі». Ну що, поспівати тобі? Давайте. Ба.
Ой, ви ружі, мої ружі, квіточки червоні, я візьму пишний вінок у свої долоні, та й почеплю на олівку, стрічечки поправлю, українську щиру пісню вам всім заспіваю. Хай мій голос пісню славить від Сяну до Дону, принесе вам щастя й радість до кожного дому. Знаю я, наша культура всьому світу мила, сила пісні, сила танцю України. Не сила. Супер, дуже гарно. Анна Марія, як тобі ця пісня? Сподобалась? Сподобалась. Будеш співати? Так. Мені би хотілося, щоб саме люди побачили цей ефір, щоб вони тебе підтримали, разом з тобою тішилися твоїми успіхами, твоїми досягненнями. На своєму шляху ми отримуємо рівно стільки випробувань, скільки ми можемо витримати. І навіть у повній темряві можна робити світ навколо світлішим. Це була програма «Я не забуду». Побачимось за тиждень.